Вітаю вас! Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Три тисячі 200 жителів області отримали понад 6 мільйонів гривень від монетизації субсидій. У перший день видачі цих коштів, 4 березня, підрахували сьогодні в Департаменті соцзахисту населення. 68 повідомлень про порушення законодавства на виборах президента України зареєстрували правоохоронці на Тернопільщині від початку виборчої кампанії. Суд продовжив термін тримання під вартою двох підозрюваних у вбивстві таксистки Євгенії Кордупель до 4 травня. У селі Білозірка Лановецького району священик влаштував весняну толоку. Участь взяли 20 осіб. Тисячі 200 осіб отримали понад 6 мільйонів гривень від монетизації субсидій у перший день видачі цих коштів 4 березня на Тернопільщині. Сьогодні це підрахували в Департаменті соцзахисту населення облдержадміністрації, каже начальник департаменту Вадим Боярський. Це гроші за лютий. Всього в області ці виплати призначили для 105 339 сімей на суму 195 мільйонів гривень. Наші журналісти поспілкувалися з тернополянами, які сьогодні отримали кошти з монетизації. Це тернопільське відділення «Укрпошти номер 1». О 10:30 тернополянка Ольга, яка не назвала свого прізвища, отримує кошти від монетизації субсидій. Субсидія 1073 гривні. Монетизація виходить 956 гривні на все. Якщо я зекономлю світло, якщо я економлю газ, це будуть мої гроші. Я стараюся більше економити на світлі, більше на нічому. Воду треба митися, опалення індивідуальне, там взагалі нічого не зекономиш. На газове теж, бо вони дають там 3 куби газу, теж не зекономиш. Обслуговування хороше на пошті. Кошти від монетизації жінці видала оператор відділення «Укрпошти» Наталія Половищак. Зовсім мало часу, людині дається відомість, вона підписується, і гроші. Буквально минутка-дві. Усі кошти від монетизації, каже пенсіонерка Ольга, відразу витратила на оплату комунальних послуг і додала ще власних 117 гривень. За газ нараховано 41 гривня, за опалення 841 гривня, вода 49 гривні, ОСББ 84 гривні, електропостачання 56 гривні. Всього 1073 гривні. Це тернополянка Ніна Букачевська. Жінка каже, кошти від монетизації субсидії сьогодні їй принесла листоноша. В 11 годині. Мені принесла поштарка, вже гроші, субсидію грошима. 1408. Це для мене це велика сума, тому я рада, що отримала. Це субсидія, а це пенсія. І дві відомості розписала. Число ставлю, як завжди. Сьогодні принесли мені субсидію разом з пенсією. А скільки я маю платити за лютий місяць, це прийде десь у березні, ну, 16-го, там різні квитанції приходять по-різному. Ну, десь 1500. Так, за ті всі послуги зимою. Тепер я буду економити світло, газ, воду. Якщо гроші, ті, що лишились від субсидій, вони будуть мої. 70 430 осіб в області мають отримати кошти від монетизації субсидій за лютий разом з пенсією. Ще 34 909 осіб, які не є пенсіонерами, отримують з 12 березня в Ощадбанку, каже директор департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Хто має карткові рахунки, то ці кошти може отримати через банкомати Ощадбанку чи інші банкомати, які обслуговують. А разом з тим, для тих, хто не має рахунків, то будуть автоматично відкриті рахунки. Необхідно з'явитися з документами в Ощадбанк після 12 березня, мати з собою паспорт, ідентифікаційний код і взяти отримати відповідні кошти. Надалі кошти будуть зараховуватись на цей банківський рахунок. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини.
За словами Вадима Боярського, кошти від монетизації субсидій за лютий виплачуватимуть до 25 березня. Рішення про відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг прийняв Кабінет міністрів на початку лютого. Загалом в Україні субсидії у грошовій формі в березні зможуть отримати майже 4 мільйони домогосподарств. Такі виплати мають бути у квітні і травні. 68 повідомлень про порушення законодавства на виборах президента України зареєстрували правоохоронці на Тернопільщині від початку виборчої кампанії, яка стартувала 31 грудня. За результатами перевірок поліцейські склали 20 адміністративних протоколів. Відкрито одне кримінальне провадження. Про це повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Детальніше у сюжеті. Найбільше 35 повідомлень про агітаційні матеріали без вихідних даних. 5 повідомлень про розміщення агітаційних матеріалів в заборонених місцях, 12 повідомлень про збір персональних підписів та видачі коштів, 4 повідомлення про пошкодження агітаційних бідбордів та інші пошкодження, 1 повідомлення про проведення агітації державними службовцями і 3 інших порушення, які десь більш-менш похожі на адміністративні правопорушення, але такими не сталися. На виборах за ID-карткою та з протермінованими фото у паспорті зможуть голосувати громадяни України, каже керівник обласного управління міграційної служби України Ярослав Давибіда. Враховуючи зміни і роз'яснення Центральної виборчої комісії, які відбулися в грудні місяці 27 грудня, постанова 268, де є чітко прописано, громадяни України мають паспорти громадяни у вигляді книжечки чи мають у вигляді ID-картки, вони зможуть здійснити своє волевиявлення, навіть не беручи з собою довідку про реєстрацію місця проживання. Також в цій постанові зазначено, що особи, які не здійснили вчасно вклейку фотокартки в паспорт-книжечку при досягненні 25 та 45 річного віку, тобто в місячний термін, законний термін, також не є підставою члену виборчої комісії не видати виборчий бюлетень. Це буде порушенням. Під час президентських виборів на Тернопільщині голосуватимуть у 5 виборчих округах, розповіла координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Тернопільській області Ольга Галушка. Діятиме 1682 виборчі дільниці. Зараз ми знову ж таки продовжуємо слідкувати за веденням агітаційної кампанії в області, також за роботою окружних виборчих комісій, в подальшому вже за роботою дільничних виборчих комісій. Також в день голосування наші спостерігачі будуть безпосередньо на дільницях стежити за дотриманням проведення голосування та вже пізніше підрахунком голосів. На виборчих дільницях області працюватимуть 1768 правоохоронців, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Богдан Боденчук, Андрій Бодак, новини. В Україні 31 грудня 2018 року стартувала виборча кампанія виборів президента України. До 3 лютого відбулось висунення кандидатів. Центр виборчкомом зареєстровано 44 особи. Вибори президента України відбудуться 31 березня. Їхні результати мають оприлюднити до 10 квітня. Сьогодні Тернопільський міськрайонний суд продовжив термін тримання під вартою підозрюваних у вбивстві Євгенії Курдупель, Петра Лукача та Олександра Дихтяра до 4 травня цього року. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Засідання розпочали майже на годину пізніше зазначеного часу. Головуючий суддя Любомир Базан повідомив про зміни у складі захисту. Через хворобу державного обвинувача Марини Чудопалової її замінила колега Мар'яна Ковальчук. Вона заявила клопотання про продовження терміну тримання під вартою підсудних Петра Лукача та Олександра Дихтяра на 60 діб. Враховуючи тяжкі злочини, яка вчинена, міра покарання та її загрози. Прошу суд продовжити строк дії запобіжного заходу вигляді тримання під вартою обвинуваченого Лукача та Дихтяру строк на 60 діб. Враховуючи всі ризики, я вважаю за доцільне продовжити обвинуваченим запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Петра Лукача та Олександра Дихтяра до суду не привезли. Не приїхав на засідання і адвокат Петра Лукача Станіслав Борис. З ними спілкувалися в режимі відеоконференції. Адвокат Олександра Дихтяра Федір Нужда клопотав про пом'якшення міри запобіжного заходу. Якщо суд стоїть на сторожі прав
обвинувачених, то він повинен прийняти рішення про зміну запобіжного заходу і змінити його на більш м'якше, не пов'язане з триманням під вартою, наприклад, домашнього арешту. Станіслав Борис просив суд відмовити прокурору у задоволенні клопотання. Заслухавши аргументи сторін, члени суддівської колегії пішли у дорадчу кімнату. Через півгодини оголосили рішення. Підсудні перебуватимуть під вартою ще 2 місяці. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Вбивство таксистки Євгенії Кордупель сталося 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяра та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. У липні 2016 року справу передали до суду. Її розглядали упродовж 2,5 років. За цей час відбулось близько 30 засідань. Попереднє судове засідання, призначене на 22 лютого, не відбулося, бо на суд не прийшов адвокат підсудного Петра Лукача Станіслав Борис. Пожежну безпеку у 16-поверховому будинку на вулиці Просвіти, 12 у Тернополі розпочали перевіряти сьогодні рятувальники. Цей будинок є одним із 4 об'єктів підвищеної поверховості Тернополя. Які порушення виявили сьогодні, детальніше у сюжеті. Це будинок, у якому рятувальники проводять перевірку. Розпочали із димовідвідної системи на верхньому технічному поверсі. Тут знаходиться установка системи димовидалення житлового будинку. Ви бачите, в якому вона стані знаходиться, і їй потрібно вже провести технічне обслуговування цієї системи. Ця система призначена для того, щоб видаляти дим з сходової клітки житлового будинку, щоб люди могли безпечно евакуюватися в разі виникнення пожежі і задимлення приміщень. Також рятувальники перевірили пожежний кран. Бранзбойт і рука від пожежного крану знаходяться на зберіганні у мешканки будинку Надії Ільясової. Дали мені, щоб я його зберігала. Я його так і зберігаю. Пожежники перевірили системи пожежної сигналізації, оповіщення, водопровід, встановлені в багатоповерхівці. Про роботу системи пожежної сигналізації розповів працівник товариства пожежне спостереження Тернопілля Мирослав Самарик. Дана сигналізація в тому приміщенні облаштована досить сучасною, тобто в кожній квартирі стоять 2 димових сповіщувачі. Тобто, якщо в людей навіть пригоряє їжа, це все йде до нас на пульт і відповідно реагує. І люди, які заступають на добу, тобто мають свій транспорт і на такі виклики виїжджають. Будинок на вулиці Просвіти, 12, обслуговує приватне підприємство «Загребеля». Вже не один раз за самовільне перепланування в коридорах мешканці були притягнуті до адміністративної відповідальності. Та також ми подавали матеріали в суд. Результату поки що немає. Рятувальник Володимир Солотвінський розповів, які недоліки виявили під час перевірки у роботі системи протипожежного захисту. Ми побачили, що система протидимного захисту потребує технічного обслуговування. Також побачили, що пожежні кран-комплекти знаходяться в розукомплектованому стані. Шафи пожежних кран-комплектів не відповідають стандартам. Пожежна сигналізація змонтована, вона функціонує. В обслуговуючій організації нам показували договори на централізоване спостереження і обслуговування цієї пожежної сигналізації. Богдан Буденчук, Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини. Востаннє житловий будинок на Просвіти, 12, перевіряли у 2012 році. З 2014 року було накладено мораторій на перевірку таких об'єктів Державною службою надзвичайних ситуацій, повідомив керівник прес-служби рятувальників області Сергій Данілін. Позапланові заходи контролю за додержанням вимог управителями будинків у сфері пожежної безпеки розпочали 16 січня 2019 на виконання вимог доручення прем'єр-міністра України. У лютому в Тернополі перевірили систему протипожежного захисту будинку на бульварі Вишнівецького, 4. У квітні-травні планують обстежити будинки на вулицях 15 квітня та Чумацький, 16, повідомив Володимир Солотвінський. На 26 березня перенесли засідання у справі про вбивство 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Справу розглядатимуть об 11 годині у Тернопільському міськрайонному суді. Таке рішення прийняв суддя Юрій Дзюбановський через те, що не всі свідки з'явились до суду. Сьогодні заслухали 3 осіб – працівників охорони нічного клубу «Алюр» і адміністратора закладу. Детальніше у сюжеті.
У залі суду близько 40 осіб, повідомила представник громадської організації «Чесне слово» у Рівненській області Любов Українчук. Це батьки, родичі та друзі Віталія Гнатишина, представники громадських організацій, Українська народна самооборона Тернопільської, Франківської, Львівської та Рівненської областей, Правий сектор Захід, спілка учасників АТО та Автомайдан. На засідання прийшов один з підозрюваних Володимир Біляшевич. З підозрюваним Сергієм Терендехом, який зараз перебуває у Чортківському СІЗО, встановили відеозв'язок. Із заявлених свідків, яких викликали до суду, сьогодні прийшли троє. Це працівники нічного клубу «Алюр», біля якого побили Віталія Гнатишина. Першим свідчення дає працівник охорони закладу Володимир Гримак. Друга, третя година ночі. У нас йде відпочинок, все, люди, ми працюємо, люди відпочивають. Підходить до мене мій колега Саша, який вийшов, він начальник охорони, з молодим чоловіком і каже, що у нас на території клубу зайшла людина, яка може мати біля себе пістолет, яка вчинила там тілесні ушкодження невідомому чоловіку. О, я з цим молодим чоловіком, який прийшов до мене з Сашою, пішли всередину шукати цього чоловіка. Ми обійшли територію клубу, на виході фоє, він вказав на нього, каже, це він, в нього обережно в сумці пістолет. О, я підійшов до нього, попросив, щоб він зняв сумку і нікуди не дівався. Тут підійшов Саша, начальник охорони. Цей чоловік зняв сумку, я її відштовхнув ногою, там є відео, ми видавали відео. На відео там все прекрасно видно, я можу все розказати. Після чого приїхала поліція, ми передали його працівникам поліції. Другим допитують начальника охорони нічного клубу «Алюр» Олександра Рублевського. Близько третьої години я ніс службу на вулиці біля воріт, нічний вход у клуб. Підійшли люди і повідомили, що неподалік, можна сказати, навіть на території лежить чоловік. Він не рухався, нічого такого. Він, це, було ще декілька старших людей, які ходили, я не знаю, мабуть, гості форум-хол, які нас, в принципі, і покликали. Освітив я його телефоном, по ньому ще можна було сказати, що він був весь синій. Після чого зразу визвали швидку допомогу. Також для допиту викликали адміністратора закладу Юлію Лукасевич. Саме в цей день в мене був вихідний, але я відпочивала в клубі з друзями. То ви там перебували? І зранку, так, зранку до мене підійшов Саша, от начальник охорони. Я була в клубі, каже, ходи зі мною, треба вилучити відео. А так як все керівництво вони були там, була поліція швидка і не було часу, каже, давай швидше. Я вже безпосередньо з Сашою і ще був працівник поліції, не знаю. А в зв'язку з чим він вам сказав, що треба вилучити відео? Я його чесно не перепитувала, каже, куди там сталася ситуація, треба глянути камери. Не повідомляв, яка ситуація сталася? І ми вже тоді, коли ми дивились відео, він так в двох словах мені розказав, що побили хлопця. Після допиту свідків до суду звертається прокурор Андрій Левчук. Прошу повторно викликати їх в наступне судове засідання. А щодо свідка Смолярського, який офіційно повідомлений належним чином, про що є відповідний доказ, прошу застосувати примусовий привід, ухвалення ухвали про примусовий привід його до залу судового засідання для дачі показу. Заслухавши думку усіх сторін, суддя Юрій Дзюбановський відправився у нарадчу кімнату. Після 30-хвилинної перерви оголосив рішення перенести судове слухання та одного зі свідків, який не з'явився на сьогоднішнє засідання, доставити до суду примусово. Суд постановив відкласти судовий розгляд кримінального провадження за номером 182/1018/45 від 30.06.18 року про обвинувачення Терендеха вчинення кримінальних порушень, передбачених частиною 221 частиною 2. 296 Кримінального кодексу України та про обвинувачення Більшевича ВС вчинення кримінальних порушень, передбачених частиною 1 статті 129, частиною 1, 63, частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України до 6 березня 2019 року на 11.1, в яке викликати свідків згідно з реєстру, доставити приводом судове засідання 26 березня 2019 року на 11.1 приміщення Тернопільського міського суду свідка Смолярського, жителя міста Тром, Прилуця Процевича, 6.16. Коментувати сьогоднішнє засідання на камеру представники матері та батька загиблого Віталія Гнатишина Олексій Скакун та Іван Пупенко відмовилися. Не захотіли поспілкуватися з кореспондентами також захисник обвинуваченого Сергія Терендеха Юрій Димкович і захисник обвинуваченого Володимира Біляшевича Максим Майка. Батьки Віталія Гнатишина звернулися до свідків. Залишилося 5 лікарів. Лікарі? Лікарі залишилося.
Чого це так? Я не розумію. І два тих, що знайшли перші, що надавали допомогу. Просимо їх, щоб лікарі прийшли і надали свідчення те, які вони бачили, все те, що відбувалося з нашим сином. Представниця Всеукраїнської громадської організації «Чесне слово» у Рівненській області Любов Українчук приїжджає на кожне засідання. Чому у нас така кількість громадськості приїжджає з Рівненської області, Франківської, Львівщини, фактично майже всі райони Тернопільщини тут зібрались, тому що це не просто ця справа, вона для нас не чужа, вона для нас рідна і близька, бо це вбито рідного племінника нашого побратима. На мою точку зору, слідство штучно затягується, тому що до цих свідків можна було застосувати все ж таки або притягнути їх, поліція їх мала притягнути, або штрафні санкції. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Це п'яте судове засідання. Останнє відбулось 25 лютого. Тоді суд продовжив термін тримання під вартою одного з підозрюваних 24-річного Сергія Терендиха до 24 квітня. Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендиха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендиху інкримінують дві статті Кримінального кодексу України. Частину 2 статті Кримінального кодексу України 296 «Хуліганство, скоєне групою осіб» і частину 2 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть». Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті Кримінального кодексу України. Частину 1 статті 129 «Погроза вбивством» і частину 4 статті 296 «Хуліганство із застосуванням вогнепальної або холодної зброї». Частину 1 статті 263 «Носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу». Загалом у справі опитали 9 свідків, ще 7 не з'явилися на засідання. І на цю пору у мене все. Більше новин дивіться о 20:30. Також ви можете переглянути наші новини і випуски на сторінці у Facebook UA Тернопіль та на сторінці у YouTube. На все добре!